сонце, ти вірна помічнице, прилинь до мене з неба. Чого тобі ще треба? Ох, Люба, не питай. Ах так? То прощавай. Спитай, чого не треба нещасним слугам Феба. От працювати мушу, щоб підживити душу. На вбраннячко дружині, на забавки дитині, собі ж хоч би на хліб. Мені ж на що? На гріб? Не химеруй, кохана, бо мусимо до рана списати цей папір. Ти іначе землемір, призначуєш границі для музи чарівниці. Тісні тобі границі, та станем ще з полиці. Не поспішай, ще час. Дозволь тебе спитати, який сюжет у нас? Тобі все ліпше знати. Ах так? Це кепська справа. Не будь така лукава. Ні, музо, будь гречненька, дотепна чи пурненька. А про сюжет дарма. Не треба нам ярма. Нам треба лиш настрою. Ми очаруємо грою. Відтінків, барв і слів. Так всякий би волів. Нам треба трохи злості, і ніжності, і млості, жорстокості, і любові, і сміху, і сліз, і крові, і святості, і розпусти. Гороху і капусти! А ще чого? Скажи! Єдина, поможи! Ну скільки ще благати, ти мусиш помагати. Це слово тямиш? Мус! До нього ремадзус! Нічого я не мушу, і пальцем знай, не рушу, не я тобі служу, а ти, мій раб, ще вірний, мені служить покірний, всьому, що накажу, звелю писати оди. Століт, як вийшли з моди, осмілюсь довести, тепер не в моді йти. Якби дізнались друзі, що я молюся музі, то був би сміх і жаль. Попав би я в шпиталь, неначе божевільний. Прощай, тепер ти вільний, живи собі по моді. Давно б так, я в пригоді поможу й сам собі. Не пропаду в журбі. Мені шага за ті немодні хліби. Та гарні ті євріки, такі хороші та статні. А що не серденько в мені? Пробач, хоч я не в моді. Без тебе жити годі,